Дніпропетровщина під ударами ворожих безпілотників. Вночі окупанти атакували Кривий Ріг та Синельниківський район, влучили у цивільну інфраструктуру. Більше про наслідки знає наш кореспондент Олександр Фіфілатів. Сашко, чи є постраждалі внаслідок атаки, куди влучили? Можна вже про це розповідати? Так, Віталію, вітаю. Дійсно, ця ніч в Кривому Розі була дуже неспокійна, адже росіяни атакували Кривий Ріг за допомогою сумнозвісних ударних безпілотників камікадзе типу «Шахет». Можна вже казати, поцілили вороги по території комунального підприємства місцевого. Внаслідок атаки зруйнована адмінбудівля, ще три поруч розташовані будівлі отримали пошкодження, як і бокс для транспорту. Також пошкодження отримали 7 одиниць транспорту, спецтехніки. Також пошкодження отримали транспортне підприємство, там також руйнації підверились будівлі, які розташовані, власне, на території. І ось саме в цій локації є поранення у місцевого мешканця. Далі прошу пряму мову очільника Криворізької районної військової адміністрації. Є зруйновані будівлі, пошкоджена спецтехніка. По комунальному транспортному підприємству також завдали удару, в результаті чого є пошкодження техніки. Саме головне, ніхто не загинув. Є поранений чоловік, який отримав медичну допомогу і зараз знаходиться вдома. Служби ДСНС, як завжди, миттєво виїхали на подію, ліквідували пожежу, надали всю необхідну допомогу. Зараз тривають роботи щодо розбирання завалів. Слід зазначити, що міська влада оперативно організувала штаби в двох районах міста, де мешканці Кривого Рогу, які отримали пошкодження власного майна, мають змогу прийти і залишити заявки на отримання в подальшому фінансового відшкодування з міського бюджету, а також відшкодування у вигляді будівельних матеріалів, щоб самостійно полагодити те, що натворило російські залізячі цієї ночі. Загалом Дніпропетровська область сьогодні вночі захисники з повітряного командування «Схід» знищили 6 ударних безпілотників «Шахет». Але разом з тим також було неспокійно і в іншому куточку нашої області. Це Синельниківський район, Великомихайлівська громада. Далі прошу пряму мову щодо руйнування від представника ДСНС нашого регіону. Вдарив агресор з артилерії і по Великомихайлівській громаді Синельниківського району, пошкодив склад, приватний будинок та лінію електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Ось така була досить неспокійна і тривожна ніч в Дніпропетровській області, але разом з тим тримаємо стрій. Все буде Україна. Студія, вам слово. Так, дякую, Олександре, за розповідь. Наш колега Олександр Фіфілатів розповів про наслідки обстрілів населених пунктів Дніпропетровської області. Прилітало, зокрема, в Синельківський район і в Кривий Ріг. Загарбники 17 разів напередодні атакували Донеччину, загинув мирний житель, ще четверо мешканців поранені. Як інформує обласна поліція, військові РФ її цілили по 11 населених пунктах регіону. Серед них Авдіївка, Сіверськ та Предтечина. Ворожі залізячі понівечило із десяток житлових будинків, гаражі та автомобілі. У Краматорському районі через артилерійський обстріл спалахнуло пшеничне поле. 2 гектари збіжжя вигоріли. Тричі від ранку російські військові обстріляли прикордоння Сумщини. Під мінометний вогонь окупантів потрапили Юнаківська та Хотинська громади, а жителів Новослобідської росіяни атакували із артилерії. За даними обласної влади, минулося без жертв і руйнувань. Водночас сили оборони тримають ситуацію у регіоні під контролем. Українські військові підривають дороги і мости, які сполучають нас із Російською Федерацією, та активно мінують територію, щоб завадити діяльності ворожих розвідників. Сумський напрямок залишається найгарячішим у північній операційній зоні. Наша розвідка разом зі Службою безпеки України, іншими розвідувальними органами Сил безпеки та оборони володіє інформацією про ворожі сили, де саме вони знаходяться, чим займаються, що у них є на озброєнні, навіть які у них одяг та чим харчуються. Все виконується для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. І навіть коли ворог наважиться вступити на українську землю на цьому напрямку, він відчує всю міць сил оборони та безпеки.
Російські обстріли Херсонської області напередодні забрали життя однієї людини. Ще один цивільний поранений. За даними військової адміністрації, ворог поцілив у домівки місцевих, адмінбудівлю у Новоолександрівській сільській громаді, також по території двох підприємств у Херсонському районі. По самому обласному центру загарбники випустили із 40 снарядів. Відбудова Херсонщини за проєктом «Пліч-опліч» розпочалася. 15 регіонів взялися відновлювати 26 населених пунктів, які зруйнували вороги. Черкащина взяла під опіку три села, там роботи вже розпочали. В одному із сіл Іванівці пошкоджені понад 200 будинків. Як пережив населений пункт окупацію та коли буде відновлений, Яна Лимаренко дізнавалася. Це такий у нас підвал, ми днем забігли. І воно снаряд, бачите, залетів і так ще не винесло. Хата Ганни Миколаївни геть зруйнована. Все вигоріло. Жінка показує вибиті шибки та обгорілі стіни. Колись цю господу будували з чоловіком. Усе самі. А зараз ніде жити. Ну, ще та й все тут. Щоб щось возобновляти, я не знаю, нам 70 років. То вже ми вирішили стару хату. У нас вона стіліла, відремонтувати і там жити. Тому 50 років ми тут прожили вдвох. Це самі построїли, все своїми руками. Родині вдалося виїхати неушкодженими до того, як будинок знищили росіяни. Коли повернулися, побачили попелище. З усіх надбань лишилася тільки ікона. Так, вона в хаті висіла, і я не знаю, як так вийшло, що там і дощі, і вогонь все погоріло там. А вона весь там і гвіздок досі, я можу вийти подивитися, де вона висіла. Це чудо. Хату цієї родини вже почали відновлювати. Її та ще 200 будинків села Іванівка відбудують черкасці. Село потрапило до проєкту «Пліч-опліч». У пілотному проєкті беруть участь 26 населених пунктів, які постраждали через війну. Їм допомагатимуть у відбудові 15 регіонів України. Вони курирують наше село. Треба ж їх і пригостити, що в цьому, як їх тут приймеш. Але приймаємо. Проживають вони в модульному домику. Вони будуть розкривати і тут же його накривати, робити оце, підбивати стелю, робити всі роботи, які ми вже просто не потягнемо. Найбільше село постраждало вже під час визволення. Відступаючи, окупанти нещадно обстрілювали Іванівку та позиції українських захисників. Якщо наші коли звільняють, вони точечно точечно пробили раз. Село було майже ціле. Коли наші зайшли, то це просто сюди насипали всім, чим можна. Міномети, танки, з градів і фосфором крили село неоднократно. Частину будинків уже почали відновлювати. Першими ті, куди повернулися мешканці. Із 600 жителів половина приїхали відбудовувати домівки. Майстри починають із дахів та вікон. Займаємося покрівельними роботами, лише покрівельними роботами займаємося. На даному об'єкті було проведено деякий вид робот, а саме трішки змінена конструкція самої криші. Були замінені постраждалі частини, гнилі балки, які стропила, які були пошкоджені уламками. Черкащина за проєктом відновить три села Херсонщини. За попередніми оцінками, там знищені окупантами понад 400 будинків. Системно підвозяться будівельні матеріали. Першу партію будівельних матеріалів ми вже підвезли. Коли ми почули чергові історії, що робили рашисти в подвір'ях, в будиночках з родинами, як люди по декілька тижнів перебували в погрібах, чекали, коли прийдуть наші збройні сили. Хочеться відразу закатати рукава і якби зробити якомога більше для цих людей. Місцеві бюджети черкаських громад уже виділили 11 мільйонів гривень. Кінцеву суму відновлюваних робіт щодо всіх зруйнованих будинків сіл підрахують згодом. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Херсонська область, 5 канал.